Шановні мешканці Кіровоградської області міста Кропивницького, оперативна інформація станом на ранок сьогоднішнього дня. У нас зафіксовано 41 випадок захворювання на коронавірусну інфекцію. На жаль, маємо один летальний випадок, це мешканка області. Зараз нами вживаються наступні заходи. Ми в обов'язковому порядку маємо протестувати за методом ПЛР-дослідження всіх родичів, для того, щоб унеможливити їх від інфікування. Оскільки пані лікувалась від пневмонії, яка, очевидно, була спричинена коронавірусною інфекцією. Щодо інших хворих, то у нас 33 мешканця Кропивницького, також 3 мешканці населених пунктів, які перебували в Кропивницькому і продовжують тут же лікуватись, 3 мешканці Долинського району, 2 мешканці Кропивницького району. Їхній стан: у 15 осіб середній стан важкості, у 19 легкий перебіг хвороби, а у 6 важкий перебіг хвороби, але в той самий час вони не перебувають, жоден з них не перебуває на примусовій вентиляції легень. Всі особи, які хворіють на коронавірусну інфекцію, перебувають під пильним наглядом лікарів, і я переконаний, що вони обов'язково подолають це захворювання. В той самий час хочу поінформувати, що серед осіб, які хворіють, є 13 медиків, це і лікарі, і медичні сестри, і санітарки. Вони мали контакти з хворими, у зв'язку з чим і захворіли. Ще до того часу, поки про це було відомо, що хворі на пневмонію в той самий час хворіли на коронавірусну інфекцію. Вживаються відповідні заходи у тих медичних закладах, де ці медики працювали. Лікарі перебувають на самоізоляції. Тобто ми виконуємо спільно всі ці необхідні кроки, які визначені протоколом. В той самий час робота цих медичних закладів не зупиняється, вони працюють. Сьогодні буде прийнято окреме розпорядження рішення про те, що наш госпіталь ветеранів буде перебувати на роботі в особливому порядку. Ми його теж в цілому самоізолюємо, оскільки найбільше лікарів, які захворіли, власне, з цього медичного закладу. Як ви всі знаєте, з сьогоднішнього числа набули зміни, вступили в дію зміни до постанови Кабінету міністрів щодо посилення санітарних вимог карантинного режиму, відповідно до яких обов'язковий масковий режим на вулицях, заборона перебувати понад 2 осіб в громадських місцях разом, а також обов'язково мати при собі документи, що посвідчують особу. Всі ці кроки є абсолютно необхідними та адекватними до часу, оскільки ми протягом кількох останніх днів спостерігаємо зростання кількості осіб, які хворіють на коронавірусну інфекцію, з метою унеможливити значне поширення, а також убезпечити наших громадян. Уряд вжив таких заходів, які ми всі спільно зобов'язані виконувати. І звертаючись до вас, мешканці нашої області та міста Кропивницького, прошу суворо дотриматись цих вимог, адже безпека вашого здоров'я, життя – це є найбільшою цінністю для нас. В той самий час вже є чимало роз'яснень в засобах масової інформації, як, власне, виконувати цю постанову, що являється громадським місцем і інші питання, які турбують нашу громадськість, там роз'яснено. Тому прошу детально ознайомитись і знати, як саме виконувати і в якому порядку це виконувати. У нас продовжується робота по тестуванню осіб, які визначені як такі, що контактували з особами, які хворіють, а також продовжується робота по визначенню зразків взятих у осіб, які перебувають на стаціонарному лікуванні у медичних закладах на наявність коронавірусної інфекції.
Пропускна здатність нашої PLR-лабораторії – це 24 зразки за 6 годин. Особливі слова подяки працівникам лабораторії, оскільки вони працювали протягом вихідних майже в цілодобовому режимі. І це дало можливість нам проводити кілька досліджень протягом доби. В той самий час цього, на жаль, ще є недостатньо для того, щоб ми весь контингент, коло осіб, яких потрібно дослідити, могли якнайшвидше це зробити. Є кілька шляхів вирішення цього питання. Один з них – це ми очікуємо отримання нової системи лабораторних досліджень, ПЛР-досліджень, власне, через встановлення додаткового технічного обладнання, яке ми очікуємо отримати, можливо, вже навіть і на цьому тижні. І в свою чергу це дасть можливість досліджувати 100 зразків одночасно. В той самий час, відповідно за моїм дорученням, сьогодні буде досліджено можливості, технічні можливості роботи і інших лабораторій, які у нас знаходяться в медичних закладах, їх адаптація задля адаптація під дослідження за PLR-системами, задля того, щоб якомога швидше обстежити всіх медичних працівників наших закладів, де були хворі, у яких виявили коронавірусну інфекцію. Щоб в першу чергу унеможливити або усвідомити, що вони або хворіють, або не хворіють, і таким чином не обмежувати їх і не змушувати до самоізоляції. В той самий час, щоб всі розуміли, робота і висновки цих лабораторій в обов'язковому порядку будуть ще раз перевірятись ПЛР нашим обласним лабораторним центром за методикою ПЛР-тестування. Це дасть можливість уже нашій лабораторії окрему кількість зразків досліджувати, а не всіх, які контактували або просто перебували в медичних закладах, як за родом своєї діяльності. Від сьогодні почалось дистанційне навчання у школах в обов'язковому порядку. Управління освіти обласної державної адміністрації спільно з Міністерством освіти та науки буде удосконалювати роботу цієї системи дистанційного навчання задля того, щоб наші учні, наші вчителі могли реалізувати виконання навчальних планів відповідно до затверджених норм Міністерством освіти та науки. Я переконаний, що попри все, освітній процес повинен тривати, і ті труднощі і незручності, які зараз є на сьогодні у зв'язку з тим, що навчальні заклади закриті, можна буде реалізувати через можливість удосконалення впровадження дистанційної форми навчання.